Кіноматрофанів нам зовсім скоро на вечорі прем'єр на великому концерті, який влаштовує світське життя, ви заспіваєте дуетну пісню разом з Дмитром Монатиком. Як би це дивно не звучало. Як вам робота з кумиром молоді? Мені не снилося навіть. Що я буду з Монатиком співати, розумієте? Ну це боженька так управляє, що... Те, що ти навіть не думаєш, може колись так чух-чух, щось там проскочило в голові. А що я думала? Боже, як він встигає так швидко співати, така музика, така швидка. Я ж не привикла до цього, я тільки можу лопотати язиком, а співати я так не привикла. І тут раптом мені ця пропозиція, до речі, світське життя дзвонить. Я, звичайно, так, можу відказатися. На всяк випадок, щоб там ніякого нічого. Тоня, мама, ну що ви, чого ви відмовляєтеся? Кажу, ну ще не відмовилась, ну піду попробую. Напевно, музика Монатіка подобається вашій онуці, доньці Антоніни Матвієнко та Арсена Мірзаяна. Ні, маленький. Дітям подобається, то це істина, що це геніальна пісня. Вона приходить, включає запис і весь час слухає і танцює під цю музику. Я виключу, бо мені треба вчити. Тікай, я буду вчити. Вона знов включає і знов танцює. Цей день небеса. Далі не буду казати. Повернули віру, любов. Світ від ран згасав. Але цей день все зажило. Тільки я за високо взяла трошки. Як правило, у дуеті артисти притираються одне до одного. Ви представник однієї школи, скажімо так, вокальної. Дмитро Монатік зовсім інший. Він уважив і написав для мене цей приспів. Тому я йому дуже дякую, що відчуває мене, яка я є насправді. Зараз триває Великодній піст. Чи ви постоїте? Ой, дай Бог, щоб витримати. Важко. У нас удома ті їдять м'ясо, ті не їдять. Ну так важко, розумієте, це приготувати. Тоня сварця, чого Януарій не їсть? Мій же ж батюшка, не батюшка, мій монах. Чого він не може їсти оце, що ми варимо? Тому що в нього піст. Вони ж не дотримуються, вони їсти хочуть, вони приходять все. А ви?